На календарі субота, 18 серпня, інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Продовження сміттєвої історії. Побутові відходи із ключорок досі не вивозять. Люди обурені. Новий склад підписання футбольного контракту. Експедиція 15-річної давності. Сплав на Бокорах Тиса-2003. Чорне багно. Родзинки Закарпаття. Упродовж минулої доби, 17 серпня, противник 40 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ, у тому числі один раз із озброєння, яке заборонене Мінськими домовленостями. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишалася цілком контрольованою. Внаслідок бойових дій двоє українських захисників дістало легкі поранення. За даними розвідки, двох окупантів знищено, один отримав поранення. Про це інформує штаб операції об'єднаних сил у ранковому зведенні станом на 7.00 18 серпня. На Закарпатті відбулися масштабні антитерористичні навчання у тренуваннях, які відбулися в Великоберезнянському, Перечинському та Ужгородському районах області. В умовах максимально наближених до реальних взяли участь регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держспецзв'язку, представники органів державної влади та місцевого самоврядування. Силовики здійснили комплекс заходів із нейтралізації і знешкодження умовних терористів, які, за інформацією навчань, збиралися вчинити серію терактів, а також планували провокації серед мирного населення. У Рахові з підтопленого внаслідок потужної зливи будинку евакуювали 7 осіб. Людей тимчасово поселили в районну лікарню. За інформацією, станом на 22 годину 17 серпня внаслідок негоди підтоплено близько 50 будинків. Крім того, у воді опинилося кілька десятків автомобілів. Злива накрила райцентр близько 20 години вечора і тривала всього-навсього півгодини. Однак зливові потоки були настільки потужними, що знесена з гір деревина закрила кілька містків потоку, який тече від міського амфітеатру. В результаті утворилися штучні загати, і вода, вийшовши з берегів, пішла на центральну частину міста, яка знаходиться в низовині. І в продовження теми. Паводкова хвиля підмила опори мосту на дорозі Рахів-Косівська поляна-Кобилецька поляна. У результаті бетонне покриття мосту обвалилося. Проїзд транспорту тут неможливий. Аварійну ділянку можна об'їхати іншими вулицями, тому заблокованих внаслідок обвалу мосту будівель немає. Крім того, зливові потоки зруйнували місток до одного з приватних будинків на цій же дорозі. Утім, до хати можна дістатися через одну із сусідніх переправ. Вже близько місяця із села Ключарки Мукачівського району сміття не вивозять. Люди обурені, на диво вже і не сподіваються. Однак, що робити із відходами, не знають. Нові подробиці у сміттєвій історії дивіться за мить. Вже майже місяць сміття із села не вивозять. Сільський голова каже, цього разу вдалося отримати, бодай, пояснення від директора АВ Мукачево. Надав недавно мені лист, буквально в четвер зранку юрист його привіз і сказав, що зверталися у комунальне підприємство «Чисте місто», яке знову не дало дозвіл на полігон вивозити побутове сміття. Причина відмови – проведення експертизи біологічних відходів працівниками Держспоживслужби. Як з'ясувалося, ММКП «Чисте місто» під час здійснення захоронення твердих побутових відходів, що вивезли АВ Мукачево, виявили біологічні відходи, які, як виявилось, нібито заборонені для захоронення на полігоні. Ну, не знаю, чи розтин там кішці роблять, чи встановлюють причину смерті. Ну, ситуація не змінилася. Пані Зоряна зізнається, люди втомилися. Що робити зі сміттям, не знають. У мусорник собираємо і все. Хтось палить. Уже появляється, що поярка, міхи викидують, люди, мусор куди ж дівати треба. Та держимо в ящику, чекаємо машину, та не можемо нарушити екологію. Люди впевнені, таким чином Мукачівська міська влада тисне на них через відмову більшості приєднуватися до Мукачева. Люди, які були за об'єднання попередньо десь налаштовані, зараз категорично не хочуть об'єднувати. От каже, от як нас давлять, каже, це неправильно. Тим часом місцеві таки сподіваються, що сміття врешті вивезуть. Сільський голова каже, стоятимуть до останнього. Я звертаюся і в екологічну інспекцію з проханням допомогти, і в інспекцію у справ споживачів також, тому що ми споживачі являємося на сьогоднішній день і порушують наші права. Тобто скласти руки я не можу. Я буду добиватися того, щоб дали або відповідь чітку, конкретну, або все ж таки відновили вивезення сміття.
Редакція М-студіо звернулася з інформаційним запитом до центрального офісу АВЕ щодо ситуації, що склалась. Закарпаття обурила новина про те, що чиновниця Ужгородської міської ради Тетяна Полтавцева, яку підозрюють у хабарництві, знову на своєму робочому місці. У прокуратурі пояснили, чому ж так сталося. Отже, 13.06 її затримано на наступний день, повідомлено про підозру. 4.07 її відсторонено від займаної посади до 3.08. Потім 11.07 апеляційним судом залишено в силі рішення суду першої інстанції, яке оскаржила підозрювана. Далі 30.07 прокурор знову звернувся з клопотанням до суду про продовження підозрюваній строку відсторонення від займаної посади. 2.08 ухвалою слідчого судді підозрювану відсторонено до 14.08. 3 серпня провадження скеровано до суду для розгляду справи по суті. Крім того, 14.08 сплив і призначений судом обраний її запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У зв'язку з тим, що питання провадження відсторонення чи обрання обвинувачення запобіжного заходу після скерування обвинувачення акту до суду може вирішуватися виключно на стадії підготовчого засідання, яка станом на 17.08 ще не призначена. І, відповідно, не проведена наразі прокуратура не може звертатися з відповідним клопотанням до суду. З початку року в Україні на ботулізм захворіли 80 осіб, з них 7 померли. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Фахівці закликали українців не споживати в'ялену, солону та консервовану рибу, консерви або вироби із м'яса, якщо продукти перед вживанням не оброблялися термічно. Лікарі наголошують, за будь-яких перших симптомів хвороб не зволікати, не займатися самолікуванням та терміново звертатися до лікаря. На рейси не пускатимуть автобуси без пасків безпеки для пасажирів. Про це під час брифінгу зазначив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. За його словами, найбільшу небезпеку для пасажирів є ті автобуси, які переобладнані з вантажних на транспортні, де зазвичай немає пасків безпеки. Зміни передбачаються з 1 січня 2019 року. Згідно постанови, забороняється використання автобусів для перевезення пасажирів з кількістю місць для сидіння більше ніж 9, враховуючи місце водія, які не обладнані тахографами. Це не стосується автобусів, протяжність маршруту яких не перевищує 50 кілометрів та з максимально дозволеною швидкістю 40 кілометрів на годину. Такі дії, на думку міністра, мають зробити подорож пасажирів більш комфортною, а головне – безпечною. Стала відома попередня дата запуску потягу Мукачево-Будапешт. Реконструкція та ремонт колії для пасажирського складу все ще триває. За словами робітників, ремонт продовжиться до наступного тижня, а запуск довгоочікуваного міжнародного потягу Мукачево-Будапешт, за попередньою інформацією, запланований на День Незалежності України 24 серпня. В Ужгороді екологи, історики та біологи підводили підсумки експедиції «Сплав на Бокорах Тиса-2003». Тоді фахівці спускалися Тисою та досліджували водойму. Нашим журналістам розповіли про те, якою видалася експедиція та, власне, як змінився стан річки 15 років по тому. Дистанція понад 200 кілометрів. Десятки біологів та екологів у 2003-му пішли у наукову експедицію «Сплав на Бокорах Тиса-2003». У першій половині минулого року цей вид ремесла був дуже популярний, тож 15 років тому науковці вирішили теж пройти цей маршрут. Але сама експедиція мала ще й наукову складову. Ціль цього сплаву – це дослідити природне використання басейну річки Тиси, природоохоронні можливості, біорозмаїття річки Тиси, використання водних ресурсів річки Тиси, ну і наостанок це використання річки Тиси як туристичної атракції Закарпаття. В експедиції брали участь науковці Закарпаття та Угорщини. Під час сплаву дослідники помітили промислові викиди у водойму. Коли ми проходили, річка була змінена колір, тобто був черговий скид промислових відходів у річку Самош, яка впадає Тису. Там було проведено десятки заборів, бо нас супроводжувала не ми лише були на Бокорах, а була окремо лабораторія. Це такий мікроавтобус, який мав спеціальні пристрої для заміру повітря, вода. А по поверненню ці взяті проби досліджували вже у звичайній лабораторії. Нині за круглим столом учасники дослідження зібралися, аби підвести підсумки експедиції 15-річної давності. Зокрема, в департаменті екології відзначають, ситуація зі станом Тиси дійсно не найкраща. Паводки понищили очисні споруди, тож обладнання або застаріле, або вже геть знищене. Вирішити проблему можна, втім на це потрібне фінансування.
Звісно, відбувається збільшення антропогенного навантаження, особливо що стосується скиду комунальними підприємствами, недостатнього очищення стічних вод. Так як рядом паводком було зруйновані очисні споруди по найбільшим містам по Тисі і по іншим річкам також у нас є проблеми. Реконструкція або будівництво нових таких очисних споруд, інші такі заходи, котрі потребують великого фінансового вливання. Окрім того, мова йшла і про відновлення музею лісу та сплаву. Для цього держава виділила 50 мільйонів гривень. Після проведення тендеру роботи вже розпочались, але коли закінчиться відновлення пам'ятки, наразі сказати важко. Попит перевищує пропозицію. Банки придбали у НБУ 25 мільйонів доларів. Національний банк 17 серпня оголосив аукціон з продажу валюти. НБУ продавав валюту за середньозважним курсом 27 гривень 93 копійки за долар. Як повідомлялося, востаннє Нацбанк проводив аукціон з продажу банкам валюти 14 серпня, в ході якого продав 66,5 мільйонів доларів за середньозважним курсом 27 гривень 46 копійок за долар. 2,5 мільйони гривень на придбання житла шістьом дітям-сиротам отримають Ужгород-Тарахівщина. Відбулося третє засідання обласної комісії. З визначення напрямів та об'єктів, на які протягом поточного року спрямовуватиметься субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам. Вивчивши надані матеріали, комісія прийняла рішення рекомендувати облдержадміністрації здійснити розподіл субвенції з державного бюджету місту Ужгород-Тарахівському району на суму 2,5 мільйони гривень. Допоможіть знайти. До поліцейських звернулася 36-річна мешканка обласного центру. Жінка повідомила, що зник її 16-річний син. За словами матері, він пішов із дому на підробітки в село Минайщу на Ужгородщині і досі не повернувся. Прикмети зниклого. Зріст 150 см, волосся коротке, коричневе. Був одягнений у чорні спортивні штани та рожеву футболку. Поліція звертається до всіх, кому відома інформація про місце перебування хлопця, повідомити на лінію 102. Закарпатський футбольний клуб «Минай» провів міжсезонний трансфер, за підсумками якого тепер неодноразовий чемпіон України, екс-гравець львівських «Карпат» і донецького «Шахтаря» Василь Кобін гратиме за рідне Закарпаття. Подробиці у сюжеті моєї колеги Тетяни Легази далі. Біжи! 99-й номер проти 18-го. Кращі футболісти Закарпаття Василь Кобін та Михайло Кополовець беруть участь у своєрідному товариському батлі. Віднині у футбольному клубі «Минай» офіційно грає Василь Кобін. Із клубом футболіст підписав контракт на один рік з можливістю одностороннього розриву будь-якої зі сторін. На якій позиції досвідчений спортсмен буде грати, скромно відповідає, як вирішить тренер. Я професіональний гравець, своїх 16-15 років привик працювати так, я працюю, а тренер вибирає мені позицію. Я не можу себе поставити в основний состав, я не можу вибирати свою позицію. Рішення перейти до закарпатського «Минаю» Василь Кобін коментує бажанням допомогти команді краю здобувати перемоги. Команда з'явилася і команда почала прирусувати, з кожним роком додавати професіоналізм і створилась дійсно чудова команда. Я за цим процесом наблюдав зі сторони. Тому що після розпаду Говерли «Минай» була єдиною командою на Закарпатті, яка дійсно зараз і показувала себе з найкращої сторони. Президент клубу Валерій Пересоляк відзначає, основною політикою клубу є залучення діючих та професійних футболістів саме з Закарпаття. Власне, саме ФК «Минай» – ініціатор міжсезонного трансфера. На сьогоднішній день я вважаю, що Василь Кобін поклав велику крапку в цьому нашому процесі. Ми зібрали, на мою думку, найкращих футболістів, які тільки є в Закарпатті на сьогоднішній день в своєму спортивному футбольному клубі. Перша гра з Василем Кобіним – ФК «Минай» проти Черкаської «Черкащина Академія». Нагадаємо, футболіст грав за ужгородську команду «Закарпаття», львівські «Карпати», «Верес», «Рівне», казахстанський «Тобол», харківський «Металіст» та донецький «Шахтар». Він неодноразовий чемпіон України, володар Кубку та Суперкубку України. Можна.
18.08.2018 відома кількість пар, які виявили бажання одружитися саме цього дня на Закарпатті. Передбачається друга хвиля весільного буму. У Закарпатті 62 пари виявили бажання одружитися саме сьогодні. Це рекордна кількість, адже навіть вдвічі перевищує кількість зареєстрованих шлюбів 8.08.2018, коли поєднали свої долі 28 пар. Нумерологи вважають цифру 8 рівнозначною знаку безкінечності. Три вісімки в даті обіцяють довге і щасливе життя. Це субота і це виграшний варіант з усіх боків. Цікавих місцин на Закарпатті безліч, і найприємніше, що завжди можна знайти щось нове. На Свалявщині, рухаючись до гори Стій, на туристів чекає приємний сюрприз – водоспад. Проте знайти його можуть тільки найдопитливіші. Про гідрологічну родзинку розкаже моя колега Яна Шершун. Рухаючись у напрямку гори Стой, зупиніться і прислухайтеся. Можливо, вам пощастить потрапити до місцевого водоспаду. Назви, зі слів лісівників, він поки що не має, але красою, шипоту чи труфанцю не поступається. Зі слів старшого майстра лісу, на території лісництва, котрого знаходиться гідрологічний об'єкт, водоспад утворився штучно. Колись у Вовчому діяло рибне господарство. Проте після розпаду Радянського Союзу підприємство занепало, а водозабір залишився. 25 років, 27 років погода, дощі, то швидко слів поток, зносила рінь, пісок, усе, і цей водозабор занесло. І утворився цей водоспад. Михайло Суліган працює старшим майстром лісу вже 30 років. Каже, що пам'ятає ще діючий водозабір. А от водоспад тут утворився років з 10 тому. Не всі туристи про нього знають, оскільки знаходиться він трохи вбік від головної дороги. Проте лісівники кажуть, що невдовзі тут з'явиться вказівник, щоб більше відвідувачів змогло насолодитися його красою та прохолодою. Адже чимало з тих, кому все ж таки пощастить його відшукати, не проти скупатися у водоймі. Узнають і приходять. Ну, приходять, я вам розказував, навіть приходять із-за рубежа, з Польщі, Чехії, Румунії, навіть німці приходять. Воно облагородено для, ну, як сказати, для віддиху, для населення, щоб приходило віддихати. Люди, щоб сили набиралися, віддихали. Радосні були, бо привітні були люди, не такі грустні все. До речі, на території лісового фонду цей маршрут є дуже популярним і серед велосипедистів. Тож, якщо у вас є двоколісний друг і ви не знаєте, куди поїхати на вихідні, зверніть увагу на цей водоспад. Багатий наш край цікавими природніми об'єктами, є серед них і просто унікальні. Наприклад, болото Чорне Багно. Знаходиться воно у межах Іршавського району за 7 кілометрів від села Підгірне. І щороку приваблює сотні туристів. Були там і мої колеги, тож далі більше. Болото Чорне Багно – гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Являє собою сфагнове болото, витягнуте з півдня на північ між горами Бужора на сході та Мартинським каменем на заході, що в межах гірського масиву Великий Діл. Є найглибшим торфовим болотом українських Карпат. Глибина – майже 7 метрів і займає площу 15 гектарів. У 2010 році його включили до Національного природного парку «Зачарований край». Воно цікаве тим, що воно є верхове, оліготрофне, сфагнове. Чому? Тому що верхові оліготрофні болота, вони мають такі типові види, як їх утворюють ці болота види сфагнум. Тут є чотири види. Верхові болота, вони мають такі особливості, як в них pH, тобто кислотність ґрунтів, становить від 3,5 до 4,4. Це дуже кислі ґрунти. Оліготрофне означає збіднене живлення, тобто тут мало корисних речовин, щоб в екосистемі було різноманіття видів, чи то рослин, чи тварин. Тут є дуже багато видів комах, в тому числі занесених до Червоної книги України, метеликів. І також є багато представників такої родини, як орхідні. Тут зростають на болоті пальчатокорінник плямистий, пальчатокорінник фукса, пальчатокорінник травневий. І на даний час на болоті почав масово поширюватися такий вид, як верех звичайний. А ще на території цієї місцевості можна знайти унікальну росичку – рослину комахоїда. Через цей гідрологічний об'єкт проходить кілька туристичних маршрутів, а тому відвідувачі про нього знають. На територію урочища Багно, Чорне Багно, у нас є два, так би мовити, найбільші такі маршрути. Це один, яким ми сьогодні піднімалися, це у нас є з Підгірного,
це через урочище Хрести і до Чорного Багна. Ну і інший, з іншої сторони, це якщо через Іршав йдемо на село Ільниця, звідти у нас йде Кам'янка, Смириковий камінь, Купінкувати урочище неподалік звідси і до території також Богна. Окрім того, це популярне місце для збору ягід та лікарських рослин. Є тут і яфина, і є іван-чай такий. Окрім іван-чая та яфини, тут можна знайти червону брусницю, малину, ожину та безліч інших цікавих рослин. Тож, якщо любите екологічні продукти, прагнете більше дізнатися про рідний край і побачити найглибше торфове болото Карпат, вам на Іршавщину в зачарований край. Таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра моя колега Світлана Комлєва у підсумковій програмі «7 днів» о 20:20 розкаже вам про таке. Подолати вето – кримінальна відповідальність за незаконне перевезення необроблених лісоматеріалів, зміни на рахування субсидій, як і кому держава в новому сезоні відшкодовуватиме кошти за оплату комуналки. Візит заступника міністра освіти, як об'єднати українську та угорську молодь. Маркування продуктів, про що можуть розповісти етикетки на товарах. А я традиційно дякую вам за увагу, хорошого продовження вихідних бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!